станом на зараз відомо про те, що як мінімум ми зараз розуміємо про 30 будинків пошкоджених. Наші працівники, повноважений орган, департамент благоустрою, Кажебейська районна адміністрація, працівники працюють, департамент житлово-комунального господарства. Оперативно надається допомога людям і консультуються, заповнюються заяви для того, щоб отримати компенсацію за пошкоджені вікна та двері по міській програмі. Ну і, звичайно, подальші кроки будуть відбуватися стосовно державної програми «Є відновлення». Декілька осіб госпіталізовано, в тому числі і мама з дитинкою. Літня людина, яка знаходилась, і власниця є цього житлового будинку, зруйнована, вона знаходилась, слава Богу, в будівлі поряд. Роботи будуть продовжуватися і найближчі дні, і завтра вихідний день, і, звичайно, з понеділка.